Показові навчання щодо безпечного відпочинку на водоймах провело Головне управління ДСНС України у Закарпатській області. Основна мета – нагадати про важливість дотримання правил безпечного поводження на воді. До заходу були залучені фахівці рятувально-водолазної служби. Вони продемонстрували, як потрібно діяти, якщо людина починає тонути. Як рятувати потерпілих з води та надавати першу медичну допомогу, бачила Ольга Блонська. Ось так з води витягли потерпілого. Виконувати роль потопальника довелось одному із рятувальників. За задумом, чоловік у стані алкогольного сп'яніння втратив свідомість і почав тонути. Таких випадків на своїй пам'яті пан Сергій пам'ятає багато. Чоловік почав працювати рятувальником у далекому 87-му році. Ми працювали іменно рятувальниками на міському пляжі в місті Мукачеві. Ну, бувало, топилися діти. Мужчини в стані алкогольного сп'яніння, бабушки, нічого екзотичного в тому не було. У нас були лодочки, у нас там працювало від 6 до 4 чоловік. Ми спостерігали, звичайно, за купаючимися. Чоловік зазначає, професія водолаза рідкісна і водночас надзвичайно складна і до снаги не кожному. Тільки вага усього спорядження та плавзасобів складає 20 кілограмів. Тут редуктор, апарат забивається під тиском 150-200 атмосфер. І легеневий автомат – це іменно на подих водолаза. Маски, без масок, без очків, повнолісові маски, маски, очки. Обов'язково потрібні, щоб хоч щось роздивитися під водою, ну і для захисту очей. Обов'язково потрібні або ласти, або водолазні боти, якщо робота виконується іменно на дні. Незважаючи на те, що в Закарпатті є багато водойм, водолазно-рятувальні відділення знаходяться лише в місті Ужгород та Хуст. Усього 9 водолазів на всю область. Тож можливості оперативно реагувати на виклики немає. У нас із нашим кількістю чоловік, які ми не маємо можливості десь виставляти пост на місці відпочинку якомусь, тільки викликають вже по факту. Фізично ми зреагувати не можемо. Можемо тут, коли літом, тренувальна база. Багато випадків було, що десь щось бачимо, на лодки підпливли чи пригнули, в ласток попливли, надавали допомогу. Спонукає до таких тренувань з порятунку та надання першої допомоги сумна статистика. Так, від початку літнього сезону на Закарпатті загинуло 20 осіб, з них 5 – неповнолітні. Тож рятувальники вкотре нагадали вимоги безпеки на водних об'єктах. У першу чергу треба знати, де людина купається, яке там дно, як туди спускатися, чи є якісь там інші посторонні предмети. Нерідко буває, що люди травмуються під час занурювання. Ні в якому разі не можна залишати діток без нагляду дорослих. Ні в якому разі не розпивати спиртних напоїв. За словами рятувальника, найчастіше правилами поводження у воді нехтує молодь. Відпочивальники часом забувають, що вони самі відповідають за власне життя. Яких ви правил безпеки дотримуєтесь? Плаваємо. Це просто дуже давно купаємось, і тут та вода не дуже глибока. Покладаюсь на свої сили і на свої вміння. Ну, я далеко не заходжу в воду, десь так, щоб ближче до обочини. Якщо на ваших очах тоне людина, перше завдання – витягти потерпілого з води. Після цього відразу викликати швидку. У разі відсутності дихання та серцевої діяльності слід негайно вжити реанімаційних заходів.